Вечір добрий. До вашої уваги інформаційний підсумок дня у викладі кореспондентів служби новин. Мене звуть Анастасія Мусатенко. І сьогодні буде йтись про таке. Чи то хтось посіяв, чи саме виросло. Правоохоронці натрапили на плантацію конопель. Війна коханню не завада. Ще один боєць із зони АТО одружився і поїхав знову боронити державу. В храмах сьогодні людно. Віряни відзначають яблучний спас. Далі про все докладно. Плантацію дикорослих конопель виявили правоохоронці області спільно з СБУ. До міліції надійшло повідомлення, що на території однієї сільських рад Кіровоградського району зростає щось схоже на коноплі. Вже на місці оперативники з'ясовували, що росте і на якій території. Під час попереднього огляду правоохоронцями земельної ділянки інформація підтвердилася. Висота рослин подекуди сягала 5 метрів. Це закинута територія, яка ніким не обробляється. Ну, от ви бачите, що от приблизно до цих меж, де дана рослина вже знищена і лежить на землі, до цих меж воно проростало. Аби з'ясувати, чи дійсно рослини містять наркотичні речовини, їх направили на експертизу. Решту знищують силами місцевих жителів та правоохоронців. Приблизна кількість даних рослин становить, ми зараз не можемо це точно сказати, тому що зараз триває знищення, підрахунок, більше 10 тисяч рослин. Площа виявленої плантації – близько чверті гектара. Втім, як саме ці рослини тут з'явилися, правоохоронці з'ясують після проведення експертиз. Інформацію по даному факту внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 310 частиною 2 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає покарання від 3 до 7 років позбавлення волі. Вже найближчим часом територію ділянки очистять від дикорослих рослин. В подальшому вони будуть знищені у присутності спеціальної комісії, до якої увійдуть представники міліції та громадськості. Сергій Михайлін, Олег Позняков. День за днем. Бійці, що брали участь в АТО, зустрілися з головою обласної адміністрації. Більшість хлопців – спецпризначенці 3-го окремого полку. Нині вони реабілітуються після тривалого перебування на Сході. Після цього мають намір повертатися в зону бойових дій. Серед присутніх – ті, кому довелося побувати в полоні, хто має бойові поранення. Олександр Петік запевнив бійців – держава гарантує їм підтримку. Зокрема, в області вже виділено 1200 гектарів землі для учасників АТО. Наразі вирішується питання забезпечення житлом тих, хто його не має. Ми за вас, шановні солдати, офіцери, військовослужбовці, переживаємо, молимося, вимагаємо, щоб ви вижили, і нас переповнює гордість, що Кіровоградщина насправді показує, що наші хлопці вміють воювати і показали ворогу, що українці – це справжні воїни. Понад півдесятка військових машин відремонтували та відправили на схід працівники автобази обласної ради. Матеріали для ремонту збирали самі робітники автобази. Кажуть, хтось віддав власний метал, хтось закупив по собі вартості, так і назбирали на ремонт. Ремонтували військову техніку спільно з військовими 42-го батальйону територіальної оборони, куди й направили оновлені машини. Пробіг Європою на інвалідному візку. Сьогодні у тривалу мандрівку із Кіровограда вирушив житель Світловодського району Іван Арєф'єв. Чоловік-інвалід першої групи. У довгу подорож на візку вирушає вперше, тож у компанію запросив велосипедиста Анатолія. Разом вони проїдуться Україною, Польщею та Німеччиною. Фінішувати чоловіки планують біля стін Європейського парламенту у французькому Страсбурзі. Відчайдухи мріють встановити рекорд та назбирати коштів для створення реабілітаційного центру для інвалідів у Слов'янську. Анатолій вже розпочав будівництво реабілітаційного центру, спортивно-реабілітаційного центру, де можуть лікуватись, проходити реабілітацію інваліди зі всієї України. І в нас зараз така якраз от місія – здобути ці кошти для будівництва, яке вже розпочато. Це я в тому році їхав через всю Україну, їхав в Білорусію, Новгород і назад на Київ. Для мене нету препятствий, нету. Чим більше препятствий, тим краще. Кіровоградщина стане пілотним регіоном для реалізації європейського проєкту, направленого на боротьбу з насильством щодо жінок та домашнім насильством. У рамках цього проєкту запланована низка заходів. Експерти проводитимуть анонімні зустрічі із жертвами насильства. Озвучені проблеми вирішуватимуть під час круглих столів з представниками органів влади. Завершальним етапом реалізації проєкту має стати загальний звіт, що подаватиметься в Офіс Ради Європи.
I have been very gladly surprised. Ми дуже приємно здивовані, що у вас співпраця налагоджена на досить гарному рівні, і ми вважаємо, що, можливо, в майбутньому ми зможемо показувати Кіровоград як модель для інших регіонів, щоб вони таким чином встановлювали співпрацю між різними організаціями, які опікуються цією проблемою. Сподіваюся, що колись ми не будемо взагалі говорити про насильство щодо жінок, хоча будемо пильно стежити за тим, щоб не було домашнього насильства. Аби тільки був дім, щоб у нас сім'я. Буває так, що чоловіки б'ють. Правда? Якусь соціальну рекламу. Весільний бум серед бійців АТО триває. Одружився ще один захисник, родом із Кіровограда. Зі сходу він прийшов на кілька днів, аби стати в шлюб з коханою. Проте замість медового місяця його чекає повернення в зону АТО. Далі продовжить Інна Примак. Анна та Олексій познайомились кілька місяців тому. Вже на наступний день після знайомства чоловік запропонував одружитися. Анна відповіла згодою. У нас, можна сказати, була любов з першого взгляду. Місяць ми знайомі. На следующий день після знайомства любимий мені зробив предложення руки і серця. Страх був, сумнення не було. Більшість часу пара провела нарізно, бо Олексій ще з травня знаходиться в зоні АТО. Вимушена розлука, зізнаються молодята, дається тяжко. Поки я в АТО, ми не спілкуємося, звісно, по телефону. Ну, складно, звісно, але в сложившейся ситуації є така професія – захищати Родину. Тому мене жена абсолютно підтримує в цьому плані. Незважаючи на це, молодяти від весілля не відмовились. Уся організація урочистостей лягла на плечі нареченої. Олексій повернувся на кілька днів саме до весільної церемонії. Рідні молодят такому швидкому одруженню не дивуються, кажуть, Анна та Олексій – просто створення один для одного. Постоянно в місті, постоянно там… То за ручки, то обнімають друг друга. Ну, навіть сьогодні на фотосесії, звісно. Ну, глаз від них відривати невозможно. Нині молодята мріють про дітей. В скорому майбутньому сподіваємося, а там як Бог дасть. Обов'язково плануємо. В ближайшому часі. За кілька днів після одруження Олексію доведеться повертатись на схід. Тож медового місяця у подружжя поки не буде. Його планують влаштувати після закінчення антитерористичної операції. Інна Примак, Анастасія Діденко. День за днем. Операція «Врятувати корову» в Олександрії. Корова провалилася у вигрібну яму. Як тварина таких розмірів змогла втрапити під перекриття через бетонне кільце у вигрібну яму, гадки не ймуть ні господар, ні рятувальники, які її витягали. Зірка, так звуть корову, пішла під землю у тому місці, де її припнув пастися господар. Самотужки витягти тварину із 5-метрової глибини йому не вдалося, тому чоловік викликав на допомогу рятувальників. Діставали корову 5 надзвичайників за допомогою автокрану, пожежних рукавів та мотузок. Для цього довелося спочатку зібрати бетонне перекриття та зняти бетонне кільце і металеві рейки. Уся операція зайняла близько 4 годин. Врешті зірку витягли на поверхню живою та неушкодженою, і, як з'ясувалося, незабаром вона має 8 отелитись. Я займаюся ними вже скільки на пенсії, скільки я займав, вже 15 років. Ну, такого випадку, я кажусь, і в нас на районі не було ще. Колектив здійснював витяг корови з погрібної ями двома рукавами і з допомогою, так сказати, маніпулятора крана. Составляло труд в тому, що треба було розібрати конструкцію. Сьогодні православні християни відзначають свято Преображення Господнього, яке в народі називають яблучним спасом. Традиційно в цей день віряни йдуть до храмів святити перші садові плоди. Фрукти, освячені на спаса, вважаються цілющими. Окрім садовини, святять також обереги з квітів, маку та різнотрав'я. Вони мають приносити в дім удачу і не пускати злих духів. Свято вважається предвісником приходу осені. За народними спостереженнями, ночі після 19 серпня стають набагато холоднішими, тому у народі кажуть, прийшов спас, готуй рукавиці про запас. За цим днем також передбачають і погоду. Якщо на спаса сонячно, значить такою буде і вся осінь. Якщо хмарно, то осінь буде дощовою. Принеси святити яблуки, груші, мед, булочки, хліб і оберіг, який ставлять сюди на ці свята. Це праздник добробуту, благополуччя і всього радісного, який цей день відбувається. Таким був сьогодні випуск новин. Не прощаюсь, побачимося в програмі «Тема дня». Дочекайтесь.